Добрий день. Я радий вітати усіх на нашому круглому столі. Агентство УНІАН у співпраці з представництвом Єврокомісії в рамках проєкту «Ukraine» має намір провести цикл круглих столів, присвячених поглибленню економічного співробітництва між Україною та Європейським Союзом. Тема сьогоднішнього заходу – це експортні квоти. Питання очевидні, чи в повній мірі використовуємо і які зміни варто чекати. Думаю, що учасники нашого зібрання зможуть професійно та всебічно обговорити цю тему. Щодо регламенту нашої роботи, працюємо півтори години, потім після виступів журналісти зможуть поставити свої запитання. Кілька тез щодо теми нашого круглого столу. Звичайно, що Європейський Союз став торговельним партнером номер один для України. Про це свідчить і статистика. Майже 40% загального обсягу зовнішньої торгівлі України складає саме торгівля з державами-членами ЄС. Друга позитивна новина, що зростає експорт. Принаймні, за перше півріччя цього року експорт України ЄС зріс на 6,8 і в доларовому еквіваленті складає понад 6,8 мільярда доларів. Звичайно, що такі позитивні результати стали можливі через функціонування зони вільної торгівлі, яка повноцінно запрацювала з 1 січня 2016 року. Хоча є і певні проблеми, Євросоюз ще не повністю відкрив свої ринки. По багатьом позиціям українські виробники сплачують мито. А без мита можна експортувати лише в межах квот, про які ми, до речі, сьогодні і поговоримо. Але перед тим, як надати слово учасникам круглого столу, я хотів би запропонувати передивитись відеоролик, який відзняти представництвом Єврокомісії. Будь ласка, покажіть цей ролик. Ми досить сильна аграрна країна, і рівень собівартості в Україні значно нижчий, ніж в Європейському Союзі, тому переважна більшість наших продуктів є дуже конкурентно здатна. Ми дійшли згоди, що ці квоти будуть збільшені по ряду позицій. Зараз ми зробили свої пропозиції вкотре, і тепер ми знаходимося в двосторонніх дискусіях. Саме головне, що є політичне порозуміння на цьому етапі. Загальна емоція і настрій зараз переговорів, він позитивний. Я сподіваюся, що вже найближчим часом ми ці позитивні зрушення будемо мати. В рамках угоди про асоціацію Україна зобов'язана надати план дій по санітарним і фітосанітарним заходам, які вона виконає, і які уможливлять експорт продукції тваринного походження до Європейського Союзу. Тому що на сьогоднішній день, попри існуючі квоти, наприклад, по м'ясу, свинини, ми не можемо їх заповнювати, тому що ми не можемо підтвердити відповідність української свинини санітарним і фітосанітарним нормам Європейського Союзу. Я думаю, що це дуже позитивний момент для України і для внутрішнього ринку, тому що якщо підприємства будуть підтягуватися під європейські стандарти, то наші діти будуть пити якісне, здорове молоко, використовувати якісні м'ясні продукти. Коли ми говоримо про квоти, необхідно розрізняти умовно дві групи квот. Перша – це ті, які Україна впевнено заповнює і потребує ще. Але є такі квоти, які Україна не вибирає. Це такі, як я вже казав, наприклад, по м'ясу. І ті експортні мита, які починають діяти після заповнення квоти, вони також мають різний характер. Наприклад, для курятини вони є, так би мовити, prohibitive, тобто вони дуже великі і вони позбавляють економічного сенсу експорт курятини понад квотні обсяги. Але, наприклад, для меду економічна доцільність експорту усе ще залишається після того, як квота заповнена. Україна має більше 10 мільйонів гектарів землі, які потенційно спроможні давати органічну продукцію. Якраз малі середні виробники, вони можуть сертифікуватися під органічну продукцію, в чому міністерство хоче їм допомагати. І вони можуть займати оці органічні ніші. І ми розуміємо, що органічна продукція – це якраз саме те, що може бути сьогодні
затребувана європейським ринком. Однозначно, угода про асоціацію позитивно вплинула на виробників тої продукції, яку, в принципі, було неможливо експортувати без квот, без цієї угоди. Це продукція, перш за все, переробки, ті ж самі соки, м'ясо птиці, томатна паста. Ми бачимо збільшення експорту по іншій продукції, яка орієнтувалася на ринки Російської Федерації, переробка круп і інші круп'яні продукти, які ми, в принципі, до підписання угоди не експортували в ЄС. Відкриття європейського ринку дало нам можливість утримати стабільність в галузі, дало можливість продавати туди продукцію. Фактично падіння обсягів продажу на російський ринок не так сильно вдарило по аграрній галузі. Поступово, але є відчутні суттєві зрушення. І головне, що з кожним роком вони збільшуються. Тобто це не те, що ми підписали, зафіксувалися і вже 3 роки та сама ситуація. З кожним роком є збільшення експорту продукції, яка вже експортувалася, і є відкриття нових позицій. Дякую. Тоді в мене перше питання до директора департаменту міжнародного співробітництва Мінагрополітики, до Олександра Романовського. Пане Олександре, чи можете ви підсумувати от по квотам, які ми вибрали у 2015 році? Якщо ні, то по яким позиціям? І яка ситуація з 2016 роком? Так, дійсно, у нас є ті квоти, котрі вибираються нами як країною вже як традиційні. Це зернові, це наш основний експортний продукт, котрий зараз йде в ЄС наряду з переробною промисловістю. Це у нас олія. Ну, на олію немає квот, але ми теж експортуємо. Це теж варто знати, що такий продукт є досить важливим в складовій експорту в ЄС. Якщо так узагальнюючи сказати, то невибраними залишаються квоти по тваринницькій продукції за виключенням курятини. І також деякі квоти, наприклад, на гриби, на часник, ну, невеликі вже такі, як можна сказати, невеликі квоти, котрі були надані Україні. Основні великі квоти – це Україна вибирає постійно і вже другий рік показує гарні показники. Зокрема, це можна навіть згадати той самий цукор, котрий ми вже почали експортувати і доволі такі успішні на ринку ЄС. Це продукція з доданою вартістю і це важливо для наших виробників не тільки сировинної продукції, а й переробної галузі. А яка ситуація за 2016 рік? Є інформація, що більша частина квот вже вибрана за перші 3-4 місяці? Так, ну, можна дійсно там з деталями ознайомитись. Це інформація загальнодоступна. Ну, можу сказати, що у нас вибрана квота на мед, овес, цукор, крупи, ячмінна, зокрема, солод, оброблені томати. Це теж можна відзначити, що оброблені томати у нас є перспективним продуктом і продуктом, який має потенціал до нарощування і має попит на європейському ринку. Виноградний та яблучний соки – це теж досить непогані у нас показники постійні. І теж ми можемо нарощувати курятина, пшениця, кукурудза. І майже на 100%, 99,5% це вибрана вже квота на ячмінь. А які очікування України в подальшому? Міністр сказав, що зараз ведуться ще переговори. На якому рівні вони і в якому стані? 30 числа в Україні відвідувала комісар з торгівлі Мальмстрьом і на зустрічі офіційно було озвучено те, що зараз вже є проєкт рішення Європейської комісії, це поки що проєкт, він ще не прийнятий, який передбачає збільшення квот по деяких позиціях, які Україна вже показує щорічно показує вибірку цих квот.
Ну, це можна, я можу там озвучити, але це так само, це доступна інформація на сайті Європейської комісії, це може будь-хто ознайомитись з деталями. Це підвищена квота на мед, на оброблені томати, зокрема, на яблучний, на виноградний сік, на овес, на пшеницю, на кукурудзу і на ячмінь. Це от ті квоти, котрі нам будуть надані ще додатково до тих, що вже існують. Ну і там вказана промислова продукція, да? Ще? Ну, промислова продукція, я за промислову продукцію, да. Перше, у нас немає квот на промислову продукцію. Ну, я можу відповісти лише за групу аграрного сектора. Тоді у мене питання до голови торгового сектора представництва Єврокомісії в Україні пана Ніколаса Берджа. Коли можна очікувати, що рішення про розширення квот може бути ухвалено? Чи є країни всередині Євросоюзу, які не дуже сприймають розширення квот? Thank you, and I apologize for speaking in English, but we have interpretation. Дуже дякую вам. Перепрошую, що я говорю англійською, але у нас буде здійснюватися переклад. I just wanted to start by reminding everyone what was said in the film, which is that when we're talking about quotas, we're talking about tariff rate quotas. Я хочу лише почати з того, що нагадаю про те, що було сказано у фільмі, що у випадку, коли ми говоримо про квоти, ми говоримо про тарифні квоти. Meaning there are no absolute quotas on how much of any product that Ukraine can sell to the EU. Це означає, що ми не говоримо про абсолютні квоти на те, скільки Україна може продавати в Європейському Союзі. Previously we used to have some tariffs and now we have knocked some holes in those tariffs by creating a certain quantity for a number of products which can be exported without paying any tariffs. У нас раніше існували тарифи. А зараз ми створили ніби такий простір в цих тарифах, надавши квоту, в рамках якої можна експортувати певну продукцію без сплати таких тарифів. And so our discussion is really about how big the hole should be in the tariff. Тому зараз ми говоримо про те, наскільки великим може бути цей простір всередині тарифів. Another thing to mention is that there are only 36 different goods that have tariffs. The vast majority of agricultural exports are not subject to tariffs. I mean fruits, vegetables, cheeses, many other products. Також я хочу сказати про те, що існує лише 36 товарних позицій, на які існують ці тарифи. Значна кількість продукції ввозиться без тарифів. Це фрукти, овочі, сири. But to answer your question, we have made a proposal. Ми зробили пропозицію. It's a proposal from the European Commission. Це пропозиція від Європейської комісії. It has to go through the normal legislative procedures within the European Union, which means it has to be agreed by the EU member states in the form of the European Council and also the European Parliament. І ця пропозиція тепер повинна пройти через усі відповідні законодавчі процедури, через Європейську Раду і Європейський парламент. It's difficult, therefore, for me to say how long that process will last. It can be relatively quick. The last time we had autonomous trade measures, this was agreed within two or three months. Я не можу сказати, скільки це займе часу. Сподіваюся, що це буде відбудеться достатньо швидко. Коли ми обговорювали введення автономних заходів, то це зайняло десь 3-4 місяці. We know the European Parliament has already begun its work. They had a first meeting to discuss this yesterday. The member states still have to consider it. We're fairly confident that the proposal as we have made it has a good chance to go through unchanged through the system. Європейський парламент уже почав роботу у цьому напрямку. Вчора відбулася перша зустріч.
присвячена цьому питанню. Що стосується країн-членів ЄС, які приймають рішення в рамках Європейського парламенту, то там процес ще має розпочатися. Але ми досить таки впевнені у тому, що пропозиція у тому вигляді, в якому ми її зробили, буде прийнята без змін. Можна ще задати вам питання? Останнім часом в стосунках між Україною і Євросоюзом є ще одна болюча тема – це заборона на експорт деревини. У разі, якщо Верховна Рада не відмінить це рішення, чи може зіпсувати розширення квоти? Чи буде це питання заблоковано? The two things are not connected, but they are connected. Ці дві речі не пов'язані, але пов'язані. What I mean is that the EU has made a unilateral offer to open up certain tariffs, tariff rate quotas further. And this is, we have made this offer knowing that we still have some problems with the wood ban. Я хочу сказати, що Європейський Союз зробив односторонню пропозицію розширити тарифні квоти. І ми зробили цю пропозицію, розуміючи, що у нас іще є певні проблеми. Obviously, we want to see progress on the wood ban, and we hope that we will see progress in the next few weeks. Possibly some member states who are losing out from exports of wood may take this into account when they take a decision on the autonomous trade measures. That's a possibility. I cannot rule out. But really the things should not be connected. We have made this offer. Ми сподіваємося на те, що буде досягнуто прогрес у питанні, яке стосується заборони експорту лісу у наступні кілька тижнів. Але треба брати до уваги те, що деякі країни-члени ЄС можуть звернути увагу на те, що які потерпають від цієї заборони на експорт лісу, що вони можуть пам'ятати про цю заборону, коли буде прийматися рішення стосовно автономних торгових заходів. Але ми сподіваємося, що все-таки рішення буде позитивним. Ukraine would certainly be in a much better position if it was asking for more market access, if at the same time it was opening market access for the EU. Звичайно, Україна була б у значно кращому положенні, якби, звертаючись із проханням розширити доступ до ринку Європейського Союзу, у той же час робила те ж саме і в Україні, розширювала, надавала ширший доступ до власного ринку. Тоді буде логічно, якщо я до цієї розмови долучу Оксану Юринець, вона народний депутат, представляє відповідний комітет у Верховній Раді. Пані Оксано, а чи є голоси у Верховній Раді для відміни цього рішення? Я вам скажу більше, такі питання були, бо я є членом ж так само парламентського комітету асоціації, неодноразово. Ну, насправді поважається в політиці те, що коли ти говориш якось зобов'язання, ти їх дотримуєш. Ти сказав слово, ти маєш це виконати. Це однозначно є, і ці питання піднімаються. Я думаю, що черговим ми будемо чекати від Кабінету міністрів внесення, власне, того, що сьогодні заважає їм ефективно працювати, і те, що, знову ж таки, обмежує якісь певні можливості України. І я думаю, що Україна продемонструє, в заміну того, що, в принципі, безпрецедентно, коли за 9 місяців пропонованих квот переглядає Європейський Союз і збільшує ці квоти, так? Це було такою історією в Європейському Союзі за 2-3 роки, а тут Україна має 9 місяців. Ми розуміємо, що нам дійсно йдуть на зустріч, і ми будемо говорити, що, скажімо, така позиція, вона є важливою. Ну, якщо говорити про ринки, тут правильно зауважив біля мене колега, що, власне, будь-яка боротьба – це за ринки збуту або ринки ресурсів. І ми розуміємо, що якщо ми щось можемо віддати, то ми щось і маємо прийняти. І тут однозначно паритетні, взаємовигідні, відстоюючи національні інтереси кожної держави, які є, Європейського Союзу, ми маємо з тим всім рахуватися. І я думаю, що однозначно парламент, зважуючи всі перспективи майбутнього, майбутньої співпраці, буде приймати правильні, адекватні рішення. Те, що я можу говорити, наш комітет намагається до кожного законопроекту, який вноситься в парламент,
надавати якісний аналіз і говорити про те, на відповідність тих технічним регламентам, які є в Європейському Союзі. Пані Оксано, а можна ще поставити вам наступне питання? А якщо взяти угоду, угоду про зону вільної торгівлі, чи повністю використовує цей потенціал Україна, і хто не допрацьовує з наших різних гілок влади? Комітет міністрів, чи певні відомства, чи все-таки народні депутати мають якісь закони ухвалити, щоб ця зона запрацювала більш ефективніше? Я не думаю, що ми можемо впиратися в спеціальні закони. У нас є достатньо законів, які сьогодні працюють на території України. Важливо, щоб вони просто виконувались. А це імплементація цих законів, за яким фактично контролює цей весь процес Кабінет міністрів. І тому, я думаю, якщо ми маємо якісь питання, я, наприклад, тут абсолютно тішуся з того, що ви показали ролик, що є Міністерство аграрної політики, яке може звітувати про якісну роботу свого боку пророблену. Якщо є якісь недоліки, ми можемо почути від наших колег-європейців і їх врахувати. Тому я не думаю, що ми можемо зараз тут з вами не ті виробники чи підприємці, які безпосередньо є в цьому процесі, говорити про якісь недоліки. Ми це не можемо прямо відчути. Якщо ми не вибираємо квот, значить ми маємо дбати, аби ця можливість була реалізована. Тому що насправді це стимулювання. І, напевно, виконавча влада на місцях, так само, як і через Кабінет міністрів, має просто це широко показувати, говорити. І я вам скажу, це дуже позитивний показник, тому що коли ми втратили знову ж таки російські ринки, я вам скажу, що це не було зараз період війни. Це ж 2006 року перша заборона мораторію була на ввіз молока і м'яса. Ми розуміємо, втратою одних ринків маємо завойовувати інші ринки. І я вам скажу більше, моя просто кандидатська дисертація стосувалася формування конкурентної стратегії підприємства і конкурентні якісні показники, те, що і сказав міністр, це фактично показники, які дають можливість нашому товару потім завойовувати і інші ринки. Тому це наш період, який ми маємо швидко, не втрачаючи час, використовувати і, можливо, знову ж таки, виходити за межі 36 пунктів цієї продукції по квотах. Але, знову ж таки, ці пункти, що вони дають, який ефект? Європейський Союз дає можливість нашим підприємствам заходити на цей ринок, отримувати більше ресурсу, за яким вони можуть розвиватися і покращувати якість своєї продукції. З цього виграє не лише Європейський Союз, з реалізації цієї продукції. Виграємо ми, як споживачі тут, в Україні, тому що ми отримуємо якісний стандартний продукт. Ми пояснюємо, що станом на сьогодні навіть прийняття законів в парламенті, воно має відповідати вже тим умовам європейського співтовариства. Ми маємо жити за тими правилами, за якими живе світ, і водночас користуючись тут, споживаючи ту саму продукцію високої якості. Добре, тоді я хочу підключити до розмови. У нас є Тарас Висоцький, він представляє у нас Український клуб аграрного бізнесу. Ну, питання очевидні. Чи легко вітчизняним виробникам пробитися на європейський ринок? З якими труднощами вони стикаються? Не можна сказати, що легко пробитися, але однозначно вони з цим справляються. Вже в відео говорили і експерти зазначали, що дійсно треба поділити по типу продукції. Продукція рослинницького походження, вона простіша з точки зору експорту. Логічно, продукція, яка може нести більшу загрозу для життя споживачів, вона складніша, як по тваринницьки згадували експерти, там треба дозвіл країни, отримати багато процедур. Але чітко можна підтвердити, що нелегко, але нічого неможливого немає. Українські аграрні виробники туди не просто пробиваються, вони успішно заходять на ринок. І я б сказав би, хотів надати таку інформацію, яка ще раз підтверджує те, що українські виробники успішні і повноцінно використовують в межах сьогоднішніх можливостей асоціацію з ЄС те, що 30 вересня було анонсовано збільшення квот по всього семи товарних позиціях, 4 з яких зернові. І наступного тижня проходив щорічний конгрес Європейських аграрних асоціацій, на яких виступав єврокомісар з питання АПК пан Хога. І в рамках цього конгресу він уже була вислана критика, на його ім'я як представника ЄС, від європейських фермерів, що не допускають дуже конкурентну продукцію. Це ще раз підтвердило те, що ми конкурентні, що ми якісні, і що якщо наші колеги бояться, у мене таке враження було, що навіть бояться, це говорить про те, що нелегко, але нам це вдається. І це є дуже позитивний сигнал. Те, що знову ж анонсовано в односторонньому порядку розширення, як на мене,
Ну, тут вже немає елементу, не настільки великий елемент політичної волі. Політична воля була в 2014 році, коли в односторонньому порядку в квітні відкрили. Як на мене, тут теж присутній раціональний економічний інтерес в якісній, конкурентній і привабливій по ціні продукції з України. Те, що треба розширювати інші напрямки, крім рослинницьких, це так, ну це все потрібен час. Тому, знову повертаючись, в залежності від продукту, це може займати від року до п'яти сам процес попадання української продукції на ринок ЄС. Але однозначно це нелегка справа, вдається українським аграріям, вдається успішно. І я більш ніж впевнений, що цей темп буде далі тривати і більшість квот будуть виконуватись. А які перевірки влаштовує Європейський Союз нашим виробникам? Знову ж тут є мінімум три рівня контролю. Тобто перший інституційний, в цілому Європейський Союз дивиться на наш контроль на рівні держави. І тут нам треба максимально зусиль всім, із аграрному і приватному бізнесу, зокрема з державою, застосувати, щоб закінчити реформу головного контролюючого органу з точки зору харчової і аграрної продукції, Держпродспоживслужби. Тому що, перш за все, колеги дивляться на контроль на національному рівні, а це на ефективне функціонування Держпродспоживслужби. А другий – це дійсно вибіркові контролі безпосередньо підприємств, їхніх виробничих потужностей. І знову ж, європейські споживачі, європейські імпортери, європейські контрагенти і держава, ну не держава, а Союз сам, є безпрецедентним. Тому якщо, не дай Бог, є якісь знята проба безпосередньо, чи якісь є негативні відгуки про продукцію, вже, яка попала на ринок, то ми вже ж бачили декілька прикладів. Дуже швидко все закривається до вияснення обставин. Але знову ж, незважаючи, що ми мали таку негативну практику, те, що ці питання були знову ж досить швидко вирішені і знову доступ наданий, підтвердило, що системи контролю на рівнях підприємств і держави наразі визнаються Європейським Союзом як ефективним, і, відповідно, Україна визнається як ефективний торгівельний партнер. Ну, а є зворотня реакція від наших ще виробників? Там, можливо, якісь скарги надходять, прохання допомоги? Тут, насправді, знову ж, є певний блок речей, які можуть зробити тільки виробники. Тут немає. Є певний блок речей, завдань, які домашні завдання, так би мовити, має зробити держава. Тобто, знову ж, якщо ми говоримо, згадали там свинину, баранну, іншу, тут просто держава спочатку повинна пройти сертифікацію. Тобто виробники що можуть просити? Вони можуть просити, щоб держава швидше зробила міжурядове визнання, запровадила необхідну систему на державному рівні. А з точки зору того, що необхідно зробити на підприємстві, повірте, з скрипом, можливо, з проблемами, але за останні два роки після втрати такого лакмусового, не завжди якісного ринку східного сусіда, підприємства зробили правильні висновки, і все, що в їхніх силах, вони можуть впровадити. Вже доступні технології, доступні ресурси. Дійсно, поки що наша ахіллесова п'ята – це кадри, які не завжди звичні працювати в умовах великої якості. Ну, знову ж, це під силу підприємствам. Тому тут прохання єдине рухатись в такому ж темпі з точки зору міжурядових визнань політичних. Тому що 2-3 місяці – це дуже оптимістично, але, знову ж, це 28 країн повинні проголосувати. Отут держава може допомогти, щоб анонсовані квоти по 7 товарних позиціях були вже доступні з наступного року, а не через 3 роки. Тут держава може допомогти. А решта все підприємства, що є позитивно, трошки відійшли від попередньої позиції років, від того, що тільки пожалітися і щось треба допомогти. Вони вже зрозуміли, що ринкові умови – це перш за все це самостійно повинні бути конкурентним продавати, і це є позитивно. То я б не чув зараз якихось великих прохань чи скарг від підприємств безпосередньо. Просто вони роблять свою справу і надіються, що держава там, що в підсилі держави, що в обов'язки держави, зробить свою. І співпрацюють, де необхідно, що є важливо. Тому, в принципі, наразі позитивна тенденція, і я думаю, що вона буде продовжуватися. Дякую. Пані Олеже, ви у нас є консультантом по експорту до Європейського Союзу. До вас звертається бізнес за певними порадами. Ну, які поради, і знову ж таки, з якими проблемами стикаються? Чи повністю залучений середній і малий бізнес до
в реалізації угоди про зону вільної торгівлі. Якщо дозволите, я ще пару думок скажу стосовно квот. Важливо також, що не просто бажати збільшити ці квоти, а й розуміти, збільшення якої квоти може датися якою ціною. Наприклад, візьмемо конкретно молоко. Приблизно протягом 30 останніх років в Європейському Союзі діяла система квот на виробництво і продаж молока. Тобто кожна країна ЄС мала свою квоту. Цією системою були дуже незадоволені члени Світової організації торгівлі, природно. Відповідно, на ЄС здійснювався тиск, щоб цю систему прибрати. І зрештою, в 2015 році цю систему повністю ліквідували. Це означає, що на сьогоднішній день в Європейському Союзі фермери не мають обмежень виробництва молока. До чого це привело? В Європейському Союзі молока стало дуже багато, з одного боку. З іншого боку, Європейський Союз ввів санкції проти Російської Федерації, на що вона відповіла своїми контрсанкціями, і російський ринок по споживанню молока для Європейського Союзу відпав. В Китаї споживання молока також впало. Китай багато молока в ЄС купував. І тепер на цьому фоні, ну, наприклад, уявіть собі, що ми прийдемо і скажемо, ми хочемо, щоб ви збільшили дуже сильно квоти на молоко. Тобто ринок переповнений, і я от собі уявляю, навіть якщо ми витиснемо ці квоти на молоко, то насправді, ну, там у людей проблема, куди його дівати. Тобто є різні квоти, і бажано перед тим, як просто казати там уряду, давайте швидко, треба розуміти ситуацію на ринках. Тепер стосовно того, з якими питаннями звертаються, ну, я трішечки, можливо, покритикую наших підприємців. Питань мало, і зусиль теж мало. Багато є ілюзій. Я не думаю, що треба балувати, скажімо так, фантазії підприємців, малих підприємців тим, що експорт – це легко. Там... Ні, експорт – це не легко. Експорт – це змагання, до яких треба готуватися. Іноді спортсмени готуються, от там Кличко виходить на ринг, перемагає, це пік айсбергу. Людина готується роками. Так само і підприємство. Підприємство чітко повинно мати свою стратегічну перспективу. Повинно розуміти, на який ринок воно йде, що там очікують. Повинно мати амбіції розвиватися, в щось вкладати. Великою проблемою, серед іншого, в Україні є проблема тінізації бізнесу. Уявіть собі, що я український підприємець, який хоче продавати щось в Європейський Союз, бути постачальником якоїсь великої компанії. У будь-якого великого закупівельника є свої критерії оцінки постачальників. І якщо я веду бізнес в тіньовий спосіб, або мої постачальники ведуть бізнес в тіньовий спосіб, то це буде дуже проблематично. Тому що ніхто не буде ризикувати своєю репутацією. Коли я кажу це українським підприємцям, я бачу ухмилки на обличчях. Тобто я розумію, вони звикли так працювати, і наша система до цих пір їх до цього підштовхує. От певний, ну, скажімо, називаючи речі своїми іменами, державний рекет. Коли приходять, ага, ти вже багато виробляєш, ага, ти експортуєш, ну давай, розумієте? Тому це є великою проблемою. Ну, що нам потрібно? Ну, звісно, підприємства знекровлені. От access to finance, доступ до грошей є великою проблемою. Але, на мою думку, це не є першочерговою проблемою. Першочергова проблема – це брак амбіцій. Нам треба розвивати амбіції людей, розвивати прагнення до невпинного навчання новому. Тому що експортувати і продавати можна дуже багато речей. Питання в ціні. Правда? Тобто ми іноді думаємо, що якщо це європейський ринок, ми можемо таку ціну поставити, що і будемо собі багато жити. Насправді ситуація зовсім не така. Тобто якщо західний підприємець стикається з посередником на українському ринку, і цей посередник, так би мовити, штучний, тобто цінності сам по собі він ніякої не несе, то його одразу обходять. Яка в тебе ціна, ага, який товар, з якого там району, дякую, я подумаю, все, зразу пішов шукати виробника. І з виробником теж будуть свої якісь умови, вимоги, будуть дивитися і на екологічні стандарти підприємства, будуть дивитися і на стандарти безпеки праці, і на те, як людям виплачується зарплата. Це все дуже важливо. Раніше на це не звертали уваги, але після того, як була низка там промислових катастроф в таких країнах, як Бангладеш, там Індія і так далі, то репутація компанії настільки почала страждати, що вони вже на це звертають увагу. Пане Олеже, але я чув, що в одному з інтерв'ю ви сказали, що є прихильником створення центрів підтримки експорту. А що цю ідею можна реалізувати за участю державних органів, за участю міжнародних донорів.
ця ідея зараз знаходить підтримку у наших органах влади? Така амбіція є. І зараз Міністерство економіки реалізовує великий проєкт з Міжнародним торговим центром в Женеві, в якому я теж приймаю участь, який ставить за мету розробку стратегічної дорожньої карти розвитку торгівлі. Також Європейський Союз, можливо, можуть сказати більше, фінансує великий проєкт по центрам розвитку бізнесу, якось так, business support centers, в 16 областях України, які також можуть бути пов'язані з експортом. Така амбіція є. Ресурсів, як на мене, не вистачає. Нам потрібно готувати на велику кількість людей. Ресурсів не вистачає також у закордонних представництвах України, в наших посольствах. У людей немає часу, у людей немає знань і так далі. Тобто нам потрібно розробити чітку стратегію, а потім вже показати донорам, що вона в нас є, і ми дуже серйозно ставимося до її реалізації. І, відповідно, залучати якісь додаткові ресурси ззовні. Пане Олександре, раніше міністр говорив про те, що при міністерстві створено центр підтримки експорту. З якими питаннями до вас звертаються фермери, там, кого консультуєте? Так, це такий центр існує, він досить успішно. Питання різноманітні, іноді навіть бувають такі питання досить, можна сказати, такі не зовсім як до міністерства, оскільки люди намагаються, бачачи, що дійсно Євросоюз, це кажучи про амбіції, да, здорові амбіції. Деякі люди дзвонять і просто кажуть, от у мене 20 гусей, я хочу експортувати в ЄС. Ми уточнюємо питання, чи 20 тисяч гусей, чи... А він каже, ні, у мене 20, от на подвір'ї у мене 20 гусей, але я дуже хочу експортувати в ЄС. Дійсно, і таким людям ми теж не відмовляємо, ми дійсно даємо роз'яснення, як в такому випадку, що робити, до кого більш за детальну інформацію звертатися, які кроки він має зробити для того, щоб дійсно експортувати. А бувають питання досить практичні, з'ясовують, наскільки більшість питань на початку це люди зверталися, де можна знайти інформацію, скільки залишилось квот, чи встигаю я експортувати в цьому році. Це от зараз вже з такими питаннями до нас не звертаються. Вже люди обізнані, вже... Завдячуючи Міністерству економіки, було проведено дуже багато таких виїзних семінарів обласних, де людям роз'яснювали, куди звертатися, де знайти той ресурс, де ця інформація відображена. І зараз вже кожен собі розуміє детальний план дій і потрохи рухається в цьому напрямку. Або взагалі, це ж не обов'язково, якщо нам ЄС надає квоти, обов'язково експортувати в ЄС. Є інші країни, куди з задоволенням нашу продукцію отримують і споживають нашу продукцію, тому ми так само радимо дивитися на інші ринки, якщо продукція тим чи іншим чином не може експортуватися в ЄС. Я хотів би ще додати загалом до того, що було би корисним для нашого бізнесу. Коли я вивчав досвід того, як долають бар'єр для експорту на більш конкурентні підприємства у Європейському Союзі, мається на увазі малий і середній бізнес, у Сполучених Штатах, я був здивований, таке певне відкриття було в тому, що у них такі самі бар'єри для експорту, як і у нас. У них не вистачає грошей, у них не вистачає обсягів, не вистачає багатьох речей. Але що вони роблять? Особливо в секторі сільськогосподарському. Вони об'єднуються. Консорціуми, кооперативи, асоціації і так далі. І вже спільно пропонують великим міжнародним покупцям щось таке, що може бути цікавим. Тобто це дійсно там 20 гусей – це радикально, звісно. Там у одного 500 гусей, в другого 1000, то це вже ми в 10-тьох об'єдналися, ми можемо спільно закупити дослідження ринку. Ми можемо найняти якісного посередника, і ми можемо запропонувати покупцю такі обсяги, які будуть для нього цікаві. І спільно розвиваємося, спільно ростемо, спільно виходимо на закордонний ринок. І в цьому велика проблема, тут бар'єр в головах.
Ми не довіряємо один одному, ми не вміємо працювати один з одним. Ми сприймаємо як конкуренти один одного нездорові якісь, якого треба загризати, не розуміючи, що міжнародний ринок і навіть ринок Європейського Союзу, який теж є колосальним за розмірами, крихта на тому ринку, крапля, для нас це просто якби добробут на все життя, розумієте, для якоїсь групи підприємств. Тобто розвиток от таких от рухів, створення кластерів, в тому числі сільськогосподарських кластерів, які будуть входити і виробники, і банк, і логістична компанія, і, можливо, також туди під'єднається університет і місцева адміністрація. Це прекрасні можливості для того, щоб вибудовувати виробничі ланцюги. Тому що коли приходить, розумієте, коли іноземний покупець потенційний приїздить в Україну, він заходить у якийсь двір на якесь господарство, то це одне. А коли він бачить систему, там, де один одному допомагає, і така, ну, якби екосистема діє для виробництва, то це зовсім інший підхід. Тоді він розуміє, що з такою структурою можна стратегічно вибудовувати стосунки. І оце є тим, чим можна спокусити. Тому що той ринок працює стратегічно. Там не вийде так, що ми кажемо, в мене є 20 тонн слив, допоможи мені кудись їх продати. Там так не працюють. Тому що якщо я закупівельник в Європейському Союзі, мої постачальники, я з ними маю зв'язки довготермінові. 5 років, 10 років і більше. І якщо хтось мене підвів з цих постачальників в цьому році, я можу десь випадково купити ці сливи. А так, в принципі, я не буду від них відмовлятися. Бо наступного року я до нього прийду, а він скаже, вибач, я вже продаю іншому. І у нас часто підприємці цього не розуміють, що вартість фінансова переключення на них, на нових постачальників, а потім назад для західних підприємців дуже висока. Тому з таким підходом туди не зайдеш. Треба себе вибудовувати і свій імідж як компанії, яка постачає довготерміново, з якою можна мати стосунки довго. Ну, у нас сьогодні, дякую за такий розлогий виступ. У нас присутній віце-президент Центру досліджень корпоративних відносин В'ячеслав Будко. І питання до вас, пане В'ячеславе. А взагалі, чи вірно Україна вибудовує свою стратегію чи в стосунках з Європейським Союзом? Промислова політика, торгова політика, тут все продумано. Спасибо. Думаю, що, к сожалению, дуже сильно многое не продумано, і многое не продумано концептуально. От Олег говорив про ілюзії, я про ілюзії продовжу. К сожалению, достаточно давно, я не помню, наверное, где-то с середины 2000-х годов, 2004-2005 год, формировался дискурс о том, что включение Украины в ту или иную зону свободной торговли, будь то таможенный союз, зона свободной торговли с Евросоюзом, ЗСТ с Канадой или с другой страной, станет фактором возрождения экономики государства. Это невозможно. Телегу поставили впереди лошади. Вместо создания условий для возрождения или становления, формирования в Украине современной высокотехнологической промышленности, сознательно или несознательно усилия многих государственных деятелей, многих бизнесменов, многих общественных деятелей и дискурс экспертов смещен в сторону обсуждения торговой политики. При этом в истории экономики, в истории мира не было государств, которые процветали на протяжении длительного времени, не имея развитого промышленного сектора. Вообще практика работы зон свободной торговли основана на учении английского экономиста Дэвида Рикарда. Это теория сравнительных преимуществ, которую он подготовил в начале 19 века. Так вот, нужно сказать, что в Украине, я говорю, извините, сделаю ремарку, говорю о промышленности, а не сельском хозяйстве. Представители сельского хозяйства по сравнению с промышленностью и сектором услуг, наверное, находятся как минимум в очень хорошем положении. То есть все, что я говорю, оно касается промышленного сектора. Так вот, в Украине отсутствуют у промышленного сектора даже элементы относительных преимуществ в сравнении с теми странами, с которыми она подписывает соглашение о свободной торговле. Тут, кстати, очень примечателен пример Европейского Союза. Известно, что колоссальными преимуществами обладают государства, занимающие по отношению к другим сравнительные преимущества именно в вопросе производства современной высокотехнологичной продукции. И все это мы видели даже в обозримом прошлом. То есть те государства, у которых высокоразвит промышленный сектор, которые выпускают продукцию, соответствующую лучшим мировым образцам, которая разработана на основе передовых научных достижений, которые используют
используют на производстве современные методики управления производством, они активно экспортировали свою промышленную продукцию с очень высокой долей добавленной стоимости в другие государства Евросоюза, не обладающие подобными преимуществами. И при этом именно зоны свободной торговли максимально благоприятствовали, беспрепятственному проникновению немецкой, бельгийской, французской, голландской продукции с добавленной стоимостью на рынки других стран. А такие страны, как, Болгария, Румыния, Венгрия, да, в общем-то, и более старые члены Евросоюза, такие как Испания, Португалия, Греция, что могли предложить, кроме сельскохозяйственной продукции, отдельных видов сырья? В результате мы стали свидетельствами тех драматических событий, которые происходят с экономиками некоторых стран Евросоюза. Возвращаясь к Украине, я хочу сказать, что именно выбор правильной промышленной политики должен быть приоритетом, а не диспропорциональное обсуждение такой важной, но не первостепенной темы, как торговая политика. И эта правильная промышленная политика должна базироваться на принципах стремления к технологическому превосходству. Только если мы сосредоточимся на повышении эффективности производства, культуры производства, на формировании на стремлении к приближению к западной трудовой этике, на росте производительности труда, только тогда мы сможем воспользоваться преимуществами зон свободной торговли. Я так розумію, хочу сказати, що не використовує зона. Around the industrial sectors and also agriculture are actually very similar. Я би хотів коротко прокоментувати. Насправді, ті питання, які пов'язані із сільськогосподарським сектором і з промисловим сектором, вони досить схожі. In both cases, the DCFTA offers a whole range of different opportunities for a number of different industries and agriculture. В обох випадках поглиблена та всеохоплююча зона вільної торгівлі пропонує широкий ряд можливостей у різних сферах відповідних галузей. But in all cases, whether you're talking about high-tech industry or really more basic industry or agricultural production or higher processed agricultural products, in every case the issue relates to becoming competitive, and you become competitive by producing quality products and also meeting the demands of the modern market, which means high quality products based on modern standards. Однак в усіх випадках, чи ми говоримо про високотехнологічну промисловість, чи про базову промисловість, чи ми говоримо про сільське господарство, звичайне виробництво звичайної продукції, чи виробництво переробленої продукції, все одно ми говоримо про те, що необхідно стати конкурентоспроможними. А як можна стати конкурентоспроможними? Це виробляти високоякісну продукцію і також ту продукцію, яка би відповідала на запит ринка і відповідала би високим стандартам. A lot of trade these days is not simple one country selling products to another country. It's about global supply chains. And Ukraine has opportunities to get into those global supply chains at different places. And that is where you have higher value, added value products, and it's where the economy can develop, it's where jobs are created. Сьогодні торгівля не ведеться просто між двома країнами, коли одна країна продає щось іншій країні. Ми говоримо про глобальні ланцюги постачання. І Україна може потрапити у цей ланцюг, умовно кажучи, у різних місцях. Саме там створюється додаткова вартість, і саме таким чином розвивається економіка і створюються робочі місця. But also in all these cases, Ukraine needs investment, it needs foreign know-how very often. That is currently not coming to Ukraine because the business and investment climate is not yet as friendly as it should be.
І фактично в усіх цих випадках Україні потрібні інвестиції, потрібні іноземні технології, і вони не надходять в Україну, тому що не було створено поки що належного бізнесу та інвестиційного клімату. But the opportunities are there for agriculture, for industry, for high tech and for low tech. Але ці можливості існують, вони існують як для промисловості, так і для сільського господарства, чи це високотехнологічне виробництво, чи це базове виробництво. Я, с вашего позволения, хочу обратить внимание на то, что мое огорчение и разочарование, оно абсолютно не относилось к Евросоюзу, оно относилось к отсутствию промышленной политики в Украине. И я думаю, что если мы сравним экспорт агропромышленной продукции и промышленной продукции из Украины, то мы увидим, какой сектор, скажем так, на высоте, а какой, как говорят в Украине, пасет задних и пасет задних по той причине, что промышленная политика пущена на самотек и пошла под откос, извините за такие слова. То есть это, знаете, глаз вопиющего в пустыне касательно того, что государство не уделяет внимания промышленной политике. А если уделяет, то речь идет о каких-то достаточно странных целях из серии «Ведем экспорту на пошлин металлолома и объявим это элементом промышленной политики» или «Запретим экспорт леса и объявим тоже это элементом промышленной политики». То есть если предположить, что возможно когда-то в Украине будет построена мебельная промышленность, то к тому времени эту мебель будут печатать на 3D-принтерах аддитивным производством, и традиционное производство мебели уйдет в небытие, будет не конкурентоспособным. Извините за эмоции. И два слова, почему не поступают инвестиции в Украине. Конечно, Николас прав, но я думаю, что в первую очередь инвестиции не поступают в Украину, потому что в Украине нет реципиентов инвестиций, соответствующих третьему и четвертому промышленному технологическому укладу, который сейчас доминирует в мире. И так как, к сожалению, нет перспектив в плане того, о чем сказал Николас, то есть установление дружественного инвестиционного климата, я думаю, что украинским предприятиям просто придется заменять инвестиции инновациями, как это делали в Италии после Второй мировой войны, когда тоже был серьезный дефицит инвестиций в силу разных причин. Извините, что так много говорил. Спасибо. Пане Александре, а можно вас уточнить, чи є можливість все-таки у нас змінити структуру нашого? Це не тільки може бути сировина, це ще може бути товари з поданої вартості. Так, я вже торкався цієї теми, і ми над цим працюємо, як можемо в міністерстві, але в більшості це працюють наші виробники, котрим, можна сказати так, сприяє наш сусід в цьому. І наше підприємство, зокрема, там молочна промисловість, вони потроху все ж таки виходять на ринки Євросоюзу, і це така продукція, як сухе молоко, наприклад, як масло вершкове, це вже та продукція, яка може бути експортуватися не тільки до наших східних сусідів, але й до західних сусідів. Ну і такі галузі, мабуть, як спиртова галузь – це теж те, що в нас може бути потенційно найближчим часом експортером в Євросоюз. А скажіть, будь ласка, от технічні стандарти, там, фітосанітарні норми, вони зараз не стають перепоною для нашого експорту? Зараз найбільші перепони це нам становлять це для нашої тваринницької продукції. Це тут ми маємо зараз перепони по деяких видах продукції. Зокрема, було зазначено це яловичина, свинина. Але вже з приводу яловичини можна сказати, що вже ведеться робота з тим, що це складна робота, це не одного року робота, для того, щоб все ж таки наші виробники мали можливість виходу на цей ринок. Чи скористаються вони цим? Це вже питання до виробників, оскільки ми, як міністерство, робимо умови для того, щоб була можливість. А вже
Реалізація цих можливостей – це вже на більшості на плечах наших виробників. На жаль, не всі виробники, як було сказано, так само не мають ресурсів достатніх. І, можливо, рішенням для цього на цьому етапі є дуже гарним рішенням – це об'єднання виробників. Я не буду казати там назву, щоб це не звучало, що це кооперативи мають бути, це можуть бути просто об'єднання. Так, бо зазвичай це слово не зовсім сприймається. На жаль, не зовсім сприймається нашими виробниками, оскільки є та пам'ять за кооперативи, які не стали, можливо, тим рушієм в свій час. Але зараз, я думаю, що це непогана перспектива. Дякую. Я тепер хочу надати слово журналістам, якщо є бажання, щоб поставити запитання, будь ласка. Доброго дня, Шевченко Максим, УНІАН. Як відомо, Росія у 2016 році посилила економічний тиск на Україну, запровадивши ембарго на продовольчі товари і заблокувавши транзит у країни Центральної Азії. І нещодавно єврокомісар з питань торгівлі Сесілія Мальмстрем під час візиту до України повідомила, що ЄС готовий приєднатися до позовів України проти Росії у ВТО. У зв'язку з цим два запитання. Перше до пана Ніколаса Берже. На вашу думку, як ви вважаєте, чи може консолідована позиція України та ЄС вимусити Росію до зняття обмежень? І друге запитання до експертів, в цілому до учасників дискусії, чи зможе нарощування торгово-економічних відносин з Європейським Союзом в короткостроковій або в якійсь певній перспективі, яку ми можемо там відчути, компенсувати втрати на от традиційних для нас ринках збуту, це країни СНГ і країни Центральної Азії. Дякую. There is one particular case that Ukraine has opened in the World Trade Organization, and that is related to the transit restrictions that Russia introduced at the beginning of this year. Дійсно, є одна справа, яка була відкрита у рамках СОТ Україною. Це стосується транзиту українських товарів. And on this particular case, the EU has asked to be a third party, an interested third party, and it is possible we may be able also to support Ukraine in other ways in this case. І до України, до Європейського Союзу звернулися з проханням, щоб він виступив у якості третьої сторони. Тому дійсно є така вірогідність, що ми зможемо надати підтримку у цьому випадку. Now I have to report that the first reaction that the EU received from Russia was that Russia has refused to allow the EU to become a party to the case. But я маю сказати, що перша реакція, яку ми отримали з боку Росії, це те, що Росія відмовилася дати свою згоду на допуск Європейського Союзу у якості третьої сторони. Але they can do this, but if the case progresses to the next stage, as I'm sure it will, Russia cannot block the EU from becoming involved. So this is nothing to worry about. But certainly on that particular case, we see that Ukraine has an extremely strong case. Але якщо ця справа перейде до наступного етапу, а є всі шанси, що саме так і буде, то Росія не зможе заблокувати приєднання Європейського Союзу. Тому зі свого боку можу сказати, що ми бачимо, що в Україні досить таки сильна позиція у цьому випадку. On other issues, such as the restrictions Russia has introduced on agricultural goods, which of course also apply to the EU, these are not yet WTO cases, and we hope they do not become WTO cases because we see them as Russia's reaction to sanctions that the EU and Ukraine has imposed on Russia, and we don't want it's more of a political issue that we don't want really to be discussed in the context of the World Trade Organization. So far, that has not become a case.
Що стосується інших питань, зокрема тих обмежень, які запровадила Росія у відношенні сільськогосподарської продукції, які також стосуються Європейського Союзу, то цей випадок поки що не набув статусу відповідної справи, яка би розглядалася у рамках Світової організації торгівлі. І ми сподіваємося, що цього не станеться, тому що ми розглядаємо на введення цих обмежень Росією. Ми розглядаємо введення цих обмежень Росією як її реакцію на ті санкції, які запровадив Європейський Союз і запровадила Україна у відношенні Росії. І тому для нас це більше політичне питання. І ми сподіваємося, що воно не буде розглядатися у рамках СОТ. Дякую. До вас питання тоді лише чи стосовно того, чи торгівля експорту Європейського Союзу може перекрити або компенсувати експорт до Росії? На мою особисту думку, ні. От ми візьмемо якийсь олівець. От я раніше продавав цей олівець до Росії, а зараз я хочу його продавати у Францію. Ну, мене його не куплять просто. Потрібно міняти. Я би сказав так, на макрорівні я не вірю, що ми зможемо це зробити в коротко-середньотерміновому періоді. Але для мене як консультанта не стільки важлива макроекономіка, як кожна конкретна компанія і кожен власник конкретного бізнесу. От він хоче не просто вижити, чи він хоче розвиватися. Якщо він хоче, значить треба над собою працювати, треба щось змінювати. Ну і по-друге, я не думаю, що нам треба саме так ставити питання, тому що європейський, єдиний європейський ринок, він здоровий, але є ще решта світу. І туди теж можна експортувати. І не поодинокі випадки, коли українські компанії, в тому числі у сфері машинобудування, переключилися, наприклад, з Росії кудись там на Ближній Схід, Китай і так далі. І ці ринки теж здоровенні. Але Європейський Союз я би розглядав все-таки як якісний каталізатор змін. Тобто, щоб переключитися на ринок Європейського Союзу, потрібно пройти через певну внутрішню трансформацію. І я розглядаю це як дуже позитивний чинник. Тому що ми вийшли на ринок Європейського Союзу, туди, наприклад, там 15% нашого експорту йде, 40% в Китай і ще і так далі, і так далі. Але оцей вихід на ринок Європейського Союзу – це певна така, ну я не знаю, це візитна картка компанії, частина її іміджу, яка може дуже допомогти. Да, будь ласка, Ніколас Берч. Just one other comment. I agree that the EU cannot fully compensate and replace the Russian market, but because the EU recognized that the Ukrainian exports had been hit by Russian actions, this was one of the motivations for us offering the current autonomous trade measures in order to assist. Я хочу маленький коментар зробити, що дійсно я погоджуюся, що експорт до Європейського Союзу можливо не зможе повністю компенсувати російський ринок. Однак ЄС визнав, що Україна і українська економіка постраждала від дій Росії. І саме це було мотивацією для того, щоб запровадити автономні торгові заходи. Будь ласка, Олександр Романовський. Ну, я буду казати за аграрний сектор, і тут я можу сказати, що можна просто розглянути цифри, так? Якщо от ми візьмемо просто 2011 рік, коли у нас експорт був до Російської Федерації 2,1 мільярди доларів, і за минулий рік він вже агро. І за минулий рік у нас є дані, що це тільки 310 мільйонів доларів, а в цьому році вже за 8 місяців ми маємо лише 73 мільйони доларів експорт до Російської Федерації. Отже, тут можна просто порахувати, що дійсно виробники переорієнтуються. Не буду запевняти, що це виключно європейський ринок, але на інші ринки наші виробники виходять і реалізують свою продукцію, тому мінімізувати ризики можливо. І тому казати, хто мінімізує, чи Європейський Союз, чи інші країни, але по аграрному сектору ми бачимо, що наші виробники досить швидко протягом
5 років, вони все ж таки вже, хто хотів, той переорієнтувався. Залишаються, звичайно, невеликі виробники, у котрих Російська Федерація була основним споживачем їхньої продукції. Їм важко, але тим не менше вони теж консультуються через міністерство, знаходять якісь можливості і виходять на нові ринки. Тому я би так би... Да. Я би ще хотів трішки додати стосовно коректності таких порівнянь. Важко собі будувати сценарій, що а якби ми так не зробили, то ми би спокійно з Росією торгували. Ну з нею спокійно не торгують. Це не той ринок. Там немає стабільного доступу. Там немає такого доступу, як в Європейському Союзі. Якщо ти чітко виконуєш ці умови, то ти можеш спати спокійно. Там людина прокинеться з іншим настроєм, тобі перекриють прохід, кисень просто. Тому я просто хотів, щоб ми не казали, ось ми могли би так робити. Ну, торгова війна почалася ще в 2013 році. І ці заходи вводилися просто хаотично. Я тоді ще в представництві ЄС працював то там, як якісь такі вогняні джерела починаються. Тому питання нормальне, але я би хотів також, щоб ми тримали в голові, що це, як російською кажуть, це слагательне наклонення, все одно ідеально би не було. І ринки, які, якщо ми хочемо розвиватися, ті, хто хоче розвиватися, вони орієнтують себе стратегічно. Стратегічно себе орієнтувати на нестабільний ринок – це нерозумно просто. І якщо можна, коротко, бо було ще питання стосовно транзиту, я так само хочу додати, що дійсно над цим питанням теж працюємо ми спільно з Мінекономрозвитку, ми працюємо з Мінінфраструктури. Ми дійсно зараз вже напрацьовані інші шляхи експорту в країни, ті, що залежали від транзиту через Росію. Тому поступово із цієї ситуації ми знаходимо вихід. Тому тут теж якогось критичного я, наприклад, не бачу для наших виробників. Все одно з цієї ситуації буде вихід. Дякую. Там, Вячеслав, вам більше додати? Да, я два слова добавлю, что на самом деле, действительно, вот коллеги много говорили, я подтвержу это примером, очень многое зависит от активности и от желания найти новые рынки, потому что вот пример Польши. Когда Россия ввела так называемые контрсанкции в отношении продовольственной продукции из стран ЕС, то Польша... За второе полугодие 2014 года, это первое полугодие контрсанкций, несмотря на, казалось бы, крайне тяжелые условия, смогла дорастить экспорт сельхозпродукции на 6%, потому что была готова к таким действиям России, ну, наверное, морально готова в первую очередь, и польские предприниматели, наверное, при поддержке соответствующих ассоциаций и правительства искали новые рынки, как оказалось, очень успешно их искали. Спасибо. Есть еще вопросы в зале? Ну, я хотів би тоді на завершення ще поставити запитання Ніколасу Берджу. Так, все-таки скажіть, будь ласка, де недопрацьовує Україна, щоб угода чи зона вільної торгівлі запрацювала більш ефективно? Які поради ви можете надати? I have to go back again, I'm afraid, to the issue of standards, whether it's agricultural standards or industrial standards. I think these are so important for Ukraine's development and for Ukraine to really exploit the DCFTA to its fullest. Я боюсь, що мені доведеться знову повернутися до питання стандартів, чи це сільськогосподарські стандарти, чи стандарти промисловості. Це настільки важливо для розвитку України і для повного використання всеохоплюючої та поглибленої зони вільної торгівлі. And, basically, the criticism I would give is that things need to move faster. Since we are talking mainly about agriculture today, we have a good starting point now. We have an SPS strategy, so a strategy for developing the food safety standards. There is the structures are in place with the establishment of the Food Safety Agency. We now need to see this being delivered as quickly as possible.
Що стосується критики, то я би хотів сказати, що Україна має все робити швидше. Оскільки ми сьогодні переважно говоримо про сільське господарство, у нас там є дуже хороша відправна точка. Наприклад, ми розробили санітарно-фітосанітарну стратегію, стратегія, яка стосується посилення безпеки продовольства. Була створена відповідна агенція щодо безпеки продовольства. І тепер необхідно, щоб це все якомога швидше запрацювало. And then one little criticism, if I can, of Ukrainian exporters. Oleg knows this probably better than me, but I think one area in which many exporters are lacking is marketing. І ще одна маленька критична ремарка, яка стосується українських експортерів. І Олег, можливо, знає це краще за мене. Те, чого не вистачає українським експортерам, це маркетинг. The EU is a big market, but Ukrainian products are not very well known there. That may not be a problem if the target for exporters is to be components of other products or products that are sold under different labels. But I think much more needs to be done to promote Ukrainian products. You have extremely good quality products here. They are competitively priced, but in the EU we don't know about them. Європейський Союз – це великий ринок, але українська продукція не дуже добре відома на цьому ринку. Це не обов'язково проблема, якщо українська продукція є частиною якоїсь іншої продукції, яка продається в Європейському Союзі, або продукції, яка продається під іншою етикеткою. Але у той же час необхідно пам'ятати, що в Україні є продукція високої якості, яка продається по хорошій ціні, але необхідно більше працювати над тим, щоб в Європі ця продукція була відома. Дякую. А пане Олександре, скажіть, будь ласка, що не заважає тут, тільки що сказав Ніколас Берш, що певні кроки не зроблені фітосанітарні, там оця стратегія не затверджена, чи вона... Ні, навпаки, ці кроки зроблені. Тепер важливо, щоб ми по цьому плану дій, котрий ми напрацювали спільно з Європейською комісією, щоб ми по цьому плану дій рухались, як того вимагає час, щоб у нас не було затримок. І я думаю, що не те, що думаю, я впевнений, що команда та, що зараз сформована ентузіастів і тих людей, котрі дійсно нам допомагають, міністерству, це і асоціації, і цей депутатський корпус, я думаю, що всі налаштовані на те, щоб як скоріше все це реалізувати, якщо в розрізі часу. Тому тут затримок, я думаю, ніяких не буде. Дякую. Ну, тоді я думаю, що нам варто завершувати. Дякую учасників круглого столу за плідну і ефективну дискусію. Дякую.